Добрий день, 15-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. І знову розгляд справи про держзраду Віктора Януковича затягується. Чергове засідання в Оболонському районному суді почалося сьогодні о 10-й годині. І вже через кілька хвилин адвокат екс-президента Максим Герасько повідомив, що не встиг вивчити справу у повному обсязі, і тому засідання потрібно знову перенести. У відповідь судді на тривалий час вийшли до нарадчої кімнати. Після повернення озвучили свій вердикт. Нинішнього захисника Януковича у зв'язку з некомпетентністю відсторонити від справи і призначити нового державного адвоката. До початку завтрашнього засідання, яке заплановане на 10-ту ранку, справа стосовно президента-втікача налічує 52 томи, з якими новий захисник Януковича, схоже, повинен ознайомитися за ніч. Це вже буде третій адвокат у цій справі. За цей час, за 3 місяці, я не брав жодного клієнта, жодної нової справи. Закінчую свої попередні справи і дану. Однак, приділяючи увагу навіть по суботах цій справі, я лише встиг прочитати 37 томів. Сторона захисту попередня зробила все, все можливо, виконала всі свої дії на затягування процесу і для сриву самого процесу по цій справі, як ми всі це бачили. Захисник некомпетентний, некваліфікований. І кілька хвилин тому продовжилося засідання Святошинського суду щодо обрання запобіжного заходу провідникові ОУН Миколі Коханівському. А вчора його звільнили з-під варти, бо сплив термін попереднього затримання, а запобіжний захід так і не обрали. Відомо, що Коханівський прийшов на засідання, як і обіцяв напередодні. Усі подробиці вже у наступному випуску. До війни з Росією. Минулої доби ситуація в зоні АТО залишалася напруженою. Внаслідок бойових дій 4 українських військових загинули, 4 отримали поранення. По всій лінії зіткнення бойовики здійснили 15 обстрілів позицій сил АТО. У переважній більшості випадків українські підрозділи відкривали вогонь у відповідь. Найнапруженіша обстановка була на Маріупольському напрямку. 4 рази ворог обстріляв наші позиції поблизу Водяного, при цьому двічі із мінометів калібром 82 міліметри. Також близько опівночі окупанти випустили 4 мінометні снаряди по українському опорному пункту неподалік Талаківки. Крім того, в районі Водянова, Талаківки та Мар'янки незаконні збройні формування вели вогонь по позиціях українських підрозділів із гранатометів та стрілецької зброї. Загалом на Приморському напрямку бойовики здійснили 8 прицільних обстрілів наших позицій. Біометричний контроль за громадянами Росії, які в'їжджають в Україну, запрацює на кордоні з РФ з 1 січня 2018 року. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ України Вадим Троян, повідомляє департамент комунікації МВС. При перетині кордону з нового року на пропускних пунктах будуть сканувати відбитки пальців росіян. За словами Трояна, це потрібно для того, щоб українські спецслужби мали свою базу іноземців, що в'їжджають на територію нашої держави. За даними прикордонників, значна кількість нелегальних мігрантів потрапляє в Україну саме з території Росії, де процедура отримання візи нескладна. Невдовзі для користувачів комунальних інтернет-сервісів створять єдиний уніфікований онлайн-кабінет. Це дозволить користувачам лише раз зареєструватись на обраному міському ресурсі, наприклад, сервісі петицій до міськради. І надалі цим же логіном і паролем можна користуватись також у системі бюро знахідок задля подання заявок чи голосування у громадському бюджеті, а також під час оплати комунальних платежів. Крім цього, на сайті ГІОЦО відтепер можна переглянути стан перерахунків за неякісні чи не повністю надані послуги. Нині сервіс використовують вже близько 300 тисяч користувачів. Найближчим часом ми плануємо ще більш удосконалити наш сервіс, тобто застосувати технологію MasterPass. Це значно спрощує і скорочує термін, оскільки ви проводите на сайті. В один клік можете оплачувати свої рахунки. Крім того, мобільний додаток, оплата за допомогою QR-коду, тобто фотографуєте QR-код, попадаєте зразу на сторінку оплати. Електронні петиції, біля 600 тисяч мешканців Києва користуються цим сервісом. Громадський бюджет, біля 200 тисяч. І один з наймасових сервісів – це оплата послуг житлово-комунального господарства. Це ми на Київ Smart City форумі 3 листопада анонсуємо створення єдиного кабінету, і вже мешканець буде мати єдину точку входу для доступу до всіх електронних сервісів.
І до завершення голосування за проекти громадського бюджету 2 залишилося менше тижня. Кожен киянин може підтримати 5 громадських ініціатив з 564 допущених до голосування. Завершиться голосування 30 жовтня. На реалізацію проєктів громадського бюджету 2 місто виділило 100 мільйонів гривень. На сайті КМДА є відеоінструкція, як зареєструватися у системі, щоб проголосувати за проекти. Завдяки їм у нас нові дороги та асфальт. В останню неділю жовтня в Україні відзначають День автомобіліста та дорожника. Мер Києва Віталій Кличко привітав працівників «Київавтодору» з професійним святом та вручив міські державні нагороди. Очільник столиці наголосив, що у «Київавтодорі» понад сотні фахівців працюють у галузі більше 35 років. Віталій Кличко також вручив працівникам комунальної корпорації почесні грамоти та подяки, а 9 дорожникам-учасникам АТО – медалі «Честь, слава, держава». Також керівникові «Київавтодору» Олександрові Густєлєву мер передав подяку КМДА для всього колективу підприємства, а це майже 3,5 тисячі людей. За словами міського голови, саме зусиллями спеціалістів «Київавтодору» торік відремонтували 200 кілометрів столичних доріг, а цьогоріч планують ще 300. Третину доріг ми зробили. Якщо динаміку не будемо зменшувати, то через 3-4-5 років ситуація в місті Києві повинна кардинально змінитись, і дороги повинні відповідати, 100% доріг повинні відповідати європейським стандартам. В першу чергу це продовження по об'єктах, які ми розпочали в цьому році. Олени Тиліги, набережна шосе. Незабаром розпочнеться вулиця Алма-Атинська разом з шляхопроводом з трамвайними коліями. Також буде продовжено роботи по шляхопроводу Вацлава Гавела-Комарова. Ті ділянки, які ми робили, комусь здавалося, що це точечно, то на сьогоднішній день ми починаємо їх об'єднати вже один єдиний транспортний коридор і проїзди по місту Києва. І після блоку новин дивіться програму «Депутатська приймальня». Вестиме її моя колега Альона Горяча. Ради тебе вітати, Альона. Проанонсуй, будь ласка. Також рада тебе вітати, Олексо. Дійсно, традиційно депутат Київради завітає до нас вже за кілька хвилин. І сьогодні це буде представник «Солідарності» пан Георгій Ясинський. Одразу хочу всіх жителів Святошинського району обов'язково запросити до нашої розмови. Якраз в тему останньої новини ми будемо говорити про майбутню транспортну розв'язку на перетині Паладіна та Вернадського. Ну і, звичайно, про практичні запитання з приводу життя у Святошинському районі також будемо обговорювати саме їх. Також хочу наголосити, що пан Георгій є секретарем комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, тож про ті питання і ті пункти, які будуть включені у наступному році нові до програми соціально-економічного розвитку, також будемо говорити. І запрошуємо всіх долучатися до нашої прямоефірної розмови. Олексо. Пасибі тобі, Альона, хорошого ефіру. І в мене все на цю годину. Більше дивіться о 17:00, а зараз Руслан Свірін про спорт. Добрий день, шановні друзі. Сьогодні відбудуться матч 1/8 фіналу Кубка України з футболу. На цій стадії команди грають один раз без матчу відповіді. Першими відкрили ігровий день учасники матчу у щасливому «Арсенал» Київ-ВРС Рівне. Кияни мінімально поступилися гостям. Відроджена на материковій Україні Таврія, яка переїхала з Сімферополя до Берислава, ще на Херсонщині, приймає Маріуполь. Тут після першого тайму також 1-0 і також на користь гостей. Решту матчів зіграють пізніше. Прикарпаття, яке прославилося своїми фанами на попередній стадії турніру, прийме Десну. Найбільшою інтригою 1/8 фіналу Кубка є пари «Зоря» – «Шахтар», «Ворскла» – «Олімпік» і «Олександрія» – «Динамо» – «Київ». Сьогодні завершився командний чемпіонат України з художньої гімнастики. Дівчата змагалися у групових вправах. Вперше за тривалий час він відбувся у столиці. Останній змагальний день на килим виходили кандидатки у майстри спорту і дівчата, які вже мають звання майстрів спорту. Перші змагалися у вправах з 5 парами булав, а майстри спорту – 3 м'ячі і 2 скакалки. Сумарно в обох видах взяли участь 47 команд. Окрім того, поза конкурсною програмою усі дні виходили на поміст і дівчата зі збірної України, які демонстрували свої нові програми перед початком сезону. Вони ще можуть змінюватися, адже тренерський штаб української збірної сподівається, що правила художньої гімнастики, бодай частково, повернуться до старих. Адже за новими вимогами художня гімнастика відійшла від краси, граційності і більше наблизилася до цирку та виконання трюків.
Сейчас поменяются правила, опять поменяются, будем опять менять. Много меняли, у некоторых очень новые, у некоторых вообще несколько дней упражнений, поэтому это совсем сырые варианты. И со стороны смотришь и видишь все свои ошибки. Это очень важно. До України повернувся один з найсильніших вітчизняних мотогонщиків – Ілля Михальчик. Минулими вихідними він створив справжній фурор, посівши друге місце на гран-прі Іспанії у класі World Superstock 1000. Поступився лише досвідченому німцю Маркусу Ройтербергу. В загальному заліку чемпіонату 20-річний українець став дев'ятим. Він стверджує, міг би бути і вище, якби не аварії на трьох гран-прі. Усе-таки, дається взнаки, брак досвіду виступів на високому рівні. І саме тому Ілля не квапиться пробувати дорогу в елітну серію. Рік-два ще хоче присвятити набуттю майстерності. А цей сезон він записує собі в актив. Я завжди був на протягом всього року конкурентоспособний. Вот. То есть я на практиках уже был всегда в тройках, просто где-то там была неудача там, на стартах, где-то кто-то в завал попал. Ну, то есть это технический вид спорта, разные трассы, разные повороты. Вот. Где-то нравится, где-то не нравится. Но все равно я находил интересно даже на тех трассах, которые не нравятся, показывал там результат. Что ж на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.